Шановні українці, о 11.45 Російська Федерація почала обстріл міста Волновахи з важкого озброєння. Як ви знаєте, з 9 годин ранку, 5 березня, у нас була попередня домовленість про те, що ми створимо два гуманітарних коридори: Волноваха і Маріуполь. Я констатую той факт, що Росія порушила домовленості навіть за посередництва Червоного Христа, не дотрималась взятих на себе зобов'язань і обстрілює місто Волноваха також у напрямку Маріуполь Запоріжжя. Ведуться бої в районі населеного пункту Пологе Оріхове, які унеможливлюють рух колони з Маріуполя до Запоріжжя. Ми звертаємось до російської сторони припинити обстріли, відвернути режим припинення вогню і дати можливість сформувати колони гуманітарного коридору для того, щоб діти, жінки і люди похилого віку змогли покинути населені пункти. Також звертаємось до Російської Федерації дати можливість з міста Дніпро та міста Запоріжжя направити гуманітарні вантажі, особливо які складаються з медикаментів, інсулін і так далі, а також продуктів харчування. Дякую.